Ми зараз знаходимося на дорозі поблизу села Синява Збаразького району. Тут зіткнулися два легкових автомобілі – Volkswagen та ВАЗ. Зараз одна легківка у кюветі. На місці працюють слідчі, а також патрульні поліцейські регулюють рух на відрізку дороги. На місці вони нічого не коментують. Ярослав Кілик живе в селі Синява поблизу дороги, де сталася аварія. Чоловік розповідає, що чув і бачив. Чув звук, сильний удар, так якби колесо в грузовій машині трісло. І вийшов на дорогу, вже бачу, вже машини одна в обочині, а одна посередині майже дороги, так якби розвернута була під углом там. 45 градусів. Швидка приїхала, ну, не дуже так, щоб вчасно, минут 15 десь. Ми прийшли, вислали, їхали шофери з Лановеччини, жінка моя сіла з шофером попутнім і поїхала в села по Ветфельдшерку. Ветфельдшерка приїхала, зараз приїхала скоро. Ми зараз знаходимося біля центральної Збаразької районної лікарні. Саме сюди після ДТП доправили травмованих людей. Головний лікар цього медзакладу Валерій Суконік відмовився від коментарів. Не на камеру він повідомив, що одного травмованого сюди доправили вже з травмами несумісними життям, другого з травмами середньої важкості. Жінку, яка була за кермом автомобіля Volkswagen, оглянули та відпустили додому. Зараз поліцейські розглядають версію, що водій автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, автомобіль занесло на слизькій дорозі, він зіткнувся з зустрічною машиною, після цього злетів у кювет. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.